вівторок, 26 квітня, вже традиційно діток, котрі вимушено тікають разом з родинами від війни, знайшли прихисток у Смілі, запросили у центральну міську дитячу книгозбірню. Цього разу бібліотекарі гостинно зустріли діток з Чернігова, Харкова, Ірпеня, Києва. Для юних читайників цього дня підготували справжній сюрприз. В рамках наших вже таких традиційних зустрічей сьогодні ми вирішили вас порадувати знайомством з відомою у Смілі поетесою, письменницею, надзвичайно позитивною, цікавою, талановитою людиною, яка працює також із дітками при будинку дитячої та юнацької творчості Вікторії Сінаєвської. Життєвим кредо юної смілянки Вікторії Сінаєвської, котра, незважаючи на свій юний вік, є авторкою вже двох поетичних збірок, що побачили світ під назвами «Мої думки у пишевнебі вітер» і «Модулі життя», є вислів «Я люблю життя і хочу закохати у нього весь світ». Тож з перших хвилин зустрічі їй вдалося полонити увагу дітей, подарувати їм частинку свого позитиву, добра і душевної теплоти. Після знайомства і веселої та жвавої руханки Вікторія розповіла дітям історію свого творчого шляху. Вона зізналася, що почала писати вірші ще в школі і навіть продекламувала на загал при святу учителям. Бідні вчителі усе те терплять, коли кожен раз заходять в клас. А хто ж знав, чи цілі там ще меблі, бо лунало нещодавно, бах! А як йде учитель на уроки, посміхається, неначе все окей. І хочу я голосніше з кожним кроком. Шухер, уже препод наш іде. Я вважаю, що це дуже складно в клас зайти, неначе й не чув. Подивитись, як стоять всі парти, наче мамонт через них ішов. Також Вікторія Сінаєвська відкрила дітям таємницю, що перші сходинки у світ поезії робила, складаючи римовані привітання рідним. А нині у її творчому доробку вже довершені поезії, що глибоко проникають в душу, не залишаючи нікого байдужим. Хто найдорожчий? Мама. І найкращий? Братик младший. Хто любить тебе над усе? Хто лиш хороше в тобі бачить? Хто радість до душі несе? Хто у біді завжди підкаже? Хто буде тим, ким хочеш ти? Хто про усе тобі розкаже? Хто буде поруч назавжди? Талант Вікторії вражає, лікує зранені дитячі душі і надихає. Тож цілком ймовірно, що хтось саме з присутніх на зустрічі діток стане в майбутньому також відомим письменником, поетом, талантом якого буде захоплюватися увесь світ. А поки учасники заходу отримали в подарунок збірочку поезії Вікторії Сінаєвської з автографом авторки та зробили спільне фото на згадку. Зустріч традиційно завершили чаюванням.